Мир вам! З вами Юрій Шеляженко, і сьогодні тема мого відеоблогу – покрова захисниці як карго-культ. Мабуть, всі чули, що таке карго-культ, коли туземці імітували якісь аеродроми американської армії, військові форми, стрій, очікуючи, що на них згори звалються якісь подарунки, так само, як американська армія отримала якісь вантажі з літаків. От туземці вірили, що це кляті чужинці вкрали у них все добро, і тому, якщо вони побудують свої аеродроми з дерева, будуть прикидатися оцими військовими шеренгами, то вони теж отримують подарунки, що, звичайно, було повною нісенітницею. Звідси пішла назва карго-культ. Карго – це вантаж, культ вантажу. Сьогодні ми будемо говорити про День захисників і захисниць України, який, власне кажучи, відзначається сьогодні, 14 жовтня, і це такий собі карго-культ. Чому? Для того, щоб зрозуміти це, треба розуміти походження цього свята. Покрова Пресвятої Богородиці, треба з'ясувати, а чому ж, власне кажучи, козацтво відмічало це свято, чому це свято відмічалося засновниками Української повстанської армії, що ж це за день такий, чому він став святом мілітаризму, який я, як пацифіст, як людина духовна, яка пам'ятає про заповідь Божу «не убий» і про те, що в кожній релігії мораль передбачає заборону вбивства, в кожній країні вбивство заборонено, і навіть в атеїстичній гуманістичній етиці вбивство заборонено, вважається найтяжчим проступком людини проти людини. Тобто тут неважливо, релігія, не релігія, вбивати людей не можна. Це засадничий принцип. Як то кажуть, якщо б ми виколювали око за око, весь світ був би сліпий. І треба бути сліпим для того, щоб не бачити, що якщо заборона вбивства всіма моральними, етичними, правовими системами, всіма релігіями світу, всіма філософіями світу просто не дотримується, світ перетворюється на пекло. Наше життя перетворюється з того бажаного раю, який ми прагнемо побудувати на землі, на те пекло, яким нас лякають проповідники різних релігій, переконуючи в тому, що от саме цій релігії треба слідувати для того, щоб не зазнавати страждань. Ну, якщо слідувати загальнолюдським принципам, тоді якраз і ви не зазнаватимете страждань. Не роби іншому того, чого не хочеш, щоб було зроблено тобі. І от мілітаризм – це повне заперечення цього. Мілітаризм – це культ армії. Це переконання в тому, що весь світ побудований на насильстві. Що для того, щоб треба бути успішними, треба вбивати, вбивати, вбивати ворогів, для того, щоб самим перемогти, щоб встановити нібито мир на землі. Чи можливий такий мир, який заснований на насильстві? Якщо ви вбиваєте інших, інші прийдуть вбивати вас. І це насильство буде накручуватися, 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 поки всі люди не повбивають один одного. Цей мілітаризм, створення армії в кожній країні для того, щоб вбивати людей, це повна дурниця і нісенітниця. Треба ліквідувати всі армії в світі, так само, як, наприклад, Коста-Ріка, є така країна, в Мезоамериці, між Північною та Південною Америками, там вони озброєні до зубів сусіди, але 70 років тому вони ліквідували армію, переспрямували всі свої військові витрати на освіту та медицину, і зараз живуть щасливо. А ми відмічаємо День захисника і захисниці України. Але ж хто захищає Україну? Чи воїн захищає країну? Або воїн є гвинтиком в машині війни, яка будується для того, щоб виробляти бомби, автомати, кулемети, оці от танки, і нищити людей для того, щоб заробляти гроші. І це криваві гроші, це аморальні гроші, які заробляють і дурять людей міфом про те, що мир можливий тільки через перемогу. Не шляхом переговорів, не шляхом домовленостей, не шляхом взаємної поваги між людьми, а шляхом вбивства.
Це очевидний обман, це аморальний підхід, але ми створюємо величезні армії, так як Росія накопичила величезну кількість боєголовок, Сполучені Штати Америки накопичили величезну кількість боєголовок, там трішки в Китаї є, коротше кажучи, створюються настільки ганебні і абсурдні системи машини війни, щоб знищити весь світ цими атомними бомбами, знищити всіх людей, і це називається нібито стримування, це називається нібито гарантія порядку на землі, те, що ми можемо всіх знищити, оці от великі держави, стверджують, що це гарантія порядку. То це просто гарантія такого собі апофеозу абсурду. Це ганебна абсолютно манія величі оцих от великих держав, в холодній війні яких Сполучені Штати проти Росії, Китаю. Зараз Україна опинилася між Сциллою і Харибдою, як свого часу Мазепа чудово сказав в своєму маніфесті. Братія, ми опинилися між двох проваль. Отак от абсолютно зараз Україна знаходиться між двох провалів, цій холодній війні, між Сходом та Заходом, і продовжує нарощувати цей смертельний потенціал, в'язується в цю світову гонку озброєнь і стає полем бою цих великих супердержав, які будують тут свої мережі так званого громадянського суспільства. Реальне громадянське суспільство – це ми з вами, це миролюбні люди, але вони фінансують громадські організації, їхні військово-промислові комплекси, які корумпували владу, що у Вашингтоні, що в Москві. І вони нарощують і нарощують і нарощують цю машину вбивства, заробляючи гроші для того, щоб цей мілітаризм, ця смерть, ця сатана машини війни правила світом. І ми святкуємо це. Ми святкуємо в Україні день нашого війська, як нібито день захисників нашої України. Хоча ні про який захист тут не йдеться. Навпаки, йдеться про створення смертельної загрози, гонки озброєнь, нарощування війни, постійної підготовки до конфлікту та мобілізації всіх людей, перетворення всіх людей з громадян, з творців мирного, щасливого життя у воїнів, у нещасних, у гарматне м'ясо, яких можна вбити на полі бою. От про це свято, і історія цього свята абсолютно іронічна. Зараз я вам дещо покажу з історії цього от свята покровів Пресвятої Богородиці, яке ми відмічаємо як це от лицемірне свято мілітаризму. Мілітаризм – це горе, а ми відзначаємо його як свято. Панове, дивіться, значить, ну це от такі от зразки ікон, козацька ікона, намальована ще в ті часи, коли Богдан Хмельницький став під протекторат московського царя, да? Там, значить, з одного боку цар з Хмельницьким, з іншого боку патріарх, їх прикриває така собі Богородиця. Значить, з іншого боку вже ікона намальована зараз, де домалювали в дискурсі цього культу Майдану, значить, цих так званих захисників. От чомусь слово «воїни» уникають, тому що воно має дурну славу. Воїн – це вбивця. І те, що кажуть, воїн вбиває ворога, а своїх нібито захищає, ну кожного можна зробити ворогом, насправді. Кожного, хто не хоче бути рабом машини війни, можна зробити ворогом і вбити. В цьому суть мілітаризму. Саме тому ми, пацифісти, засуджуємо мілітаризм. А от на цих іконах ми якраз бачимо елементи цього походження так званого свята захисників і захисниць України. До речі, от я хочу сказати, я не маю нічого проти православ'я, я не маю нічого проти української ідеї, як ідеї розвитку українського народу. Але хотілося б, щоб український народ жив у світі без кордонів. Знаєте, кожне місто в давнину мало такі кам'яні мури.
щоб захищатися від нападників і щоб створювати таку собі авторитарну владу феодала, місцевого князька, царка на території цього міста. А потім, в більш цивілізовані часи, ці всі кам'яні мури навколо міст зруйнували. І зараз у нас є міста без кордонів, де кожна людина може приїхати. Вже коли хтось приїжджає до міста, він не сприймається як чужинець. Ми будуємо інклюзивні, ми будуємо вільні міста, куди кожен бажаючий може приїхати, бути туристом, працювати, стати мешканцем і так далі. І ця тенденція стирання кордонів, от колись кам'яні мури навколо міст було зруйновано, скоро ці паркани, ці воєнізовані перепони для руху людей між державами світу теж буде зруйновано. І разом з цим буде зруйнована величезна нерівність між багатими націями, такими як західними, і бідними націями, такими як східні, оскільки люди зможуть пересуватися з одного місця в інше, дивитися, як люди живуть в іншому місці, допомагати один одному, долати бідність, вирішувати соціальні проблеми, працювати разом над створенням мирного, щасливого життя людства. Для цього треба просто всі ці кордони стерти і ліквідувати армії, і ліквідувати прикордонні війська, ліквідувати всю цю машину війни та соціальної нерівності, яка знищує людяність і знищує братерство та сестринство всіх людей. А от на цих іконах ми бачимо, як нібито священна особа, нібито Матір Божа, якій треба молитися, така гарна жінка, вона своїм покровом прикриває не всіх людей, вона прикриває от конкретно таких нібито захисників, таких от людей у формі, які зі зброєю в руках чогось там добиваються, да? Значить, от одна ікона це часів, коли покрова були святом козаків. До речі, в Конституції Пилипа Орлика ми читаємо, що козацька рада мала збиратися якраз на Великдень, на покрова Святої Богородиці, тобто на найбільші релігійні свята, на Різдво Христове. Значить, саме через вшановування цього свята. Але є велика іронія в тому, що ця от козацька армія насправді поклонялася певному символу, який, по суті, є скоріше не мілітарним, а навпаки антимілітарним. От я поясню, чому ця символіка, вона насправді є антимілітарною. Символіка покровів і як її перетворили на мілітарну, як вона стала карго-культом, це дуже цікава історія. Значить, ну от ця от ікона ліворуч – це з козацьких часів, ікона праворуч – це вже сучасна ікона, як ви бачите, да? Значить, ну і власне одне і інше так сполучили, коли оголошувалося 14 жовтня днем захисника України. Сказали, що це от було покрови велике свято у козаків, і покрови було велике свято Української повстанської армії, значить, і у всіх тих симпатиків правих та праворадикальних сил, які фактично верховодили під час Майдану, Євромайдану в 13-му році і Революції Гідності в 14-му році, так званої. Хоча про яку гідність можна казати, коли мирну акцію свідомими провокативними діями перетворили на кровопролиття, стрілянину і жахливу трагедію для українського народу. Про яку тут гідність можна говорити, коли купа людей померло? Не уявляю собі, як можна це взагалі назвати гідністю. Оце от розпалювання ворожнечі між
українцями, які прагнуть ближчих відносин з Росією, і українцями, які прагнуть ближчих відносин з Заходом. Про це треба говорити, про це треба дискутувати, треба шукати мирні шляхи сполучення одних і інших прагнень. Але займати позицію найрадикальніших представників, що московської воєнщини, що вашингтонської, натівської воєнщини, просто не можна і не треба. Ми маємо шукати завжди шляхи розбудови миру. То оце ж таки про це от свято покровів, значить, дивіться. Є такий храм у Константинополі, нині це Стамбул, значить, турецьке місто, Влахернський храм. Колись візантійці, які подорожували в далеких землях, побачили таке собі диво, що от купа людей зібралися і хочуть зцілитися, доторкнувшись до якогось покривала, вони спитали, що це таке. Значить, їм пояснили, що це от покрова, одежа Пресвятої Богородиці Марії, значить, Матері Ісуса Христа. І їм вдалося здобути цю одежу, вони привезли до Константинополя, там було збудовано спеціальний храм для того. Значить, от на іконі ліворуч ви бачите якраз ікону, присвячену створенню цього храму. А праворуч сторіночка із Іпатіївського списку, літопису «Повість временних літ», на якій зображено, як наші далекі предки ще до Рюрика, за Аскольда і Діра, ходили походами на Константинополь завойовувати його. Тут теж цікава історія, тому що довгий час Римська імперія брала в союзники різних представників племен, там в тому числі хтось навертався у християнство, коли християнство стало державною релігією, хтось не навертався. Значить, закінчилося, як ми знаємо, такий собі розквіт Римської імперії, просто закінчився після того, як вандали зруйнували Рим. Це було одне з союзних племен. Спочатку римляни брали тих же германців в раби, потім римляни укладали союзи з племінними вождями, знов-таки десь дотримувалися, коли було вигідно, десь віроломно порушували. Але закінчилося все тим, що германські племена вирішили, а чому тут головні римляни, чим ми гірші, ми вже навчені тому мистецтву воювати, значить, пішли, візьмемо, завоюємо владу і самі будемо полководцями, а не ішачити тут на тих римлян. Значить, от абсолютно та сама історія повторювалася із слов'янськими племенами. Значить, спочатку ці племінні союзи, які свого часу створили Київ, вони були союзниками Риму, і вони були важливим торговим центром на дорозі з варяг в греки, тобто від скандинавських країн до Константинополя. А потім вони вирішили, що таке багато місто Константинополь, треба його завоювати, щоб воно нам данину платило, щоб ми були головними. Воно наше, ми його візьмемо силою, бо хто сильніший, той правий. Ну, традиційна військова логіка. Такі от захисники власної жадібності. От якщо вам кажуть там День захисників, захисники, коли замість воїни кажуть захисники, якось одразу треба замислюватися. Захисники чого? Захисники жадібності, захисники машини війни, захисники кровопролиття, захисники війни всіх проти всіх, захисники міжнародної анархії, тобто порушення міжнародного права. Міжнародне право вимагає всі спори між державами вирішувати без насильства, без кровопролиття. Вони отак от
прагне це все вирішувати військовою силою. Значить, так от, який зв'язок між покровами Пресвятої Богоматері і оцими військовими походами? До речі, не тільки наші предки русичі ходили на той Константинополь, туди ходили і авари, туди ходили і різні сарацини, хто тільки не намагався завоювати, завойовували. І все одно Константинополь якось продовжував існувати, тому що треба розуміти одну просту річ. Культура – не насильницький спосіб життя, суспільний договір, здатність людей домовлятися – оце от слово, яке лежить в основі людського існування. Оця от ідея, мрія, завдяки якій кожна людина створює себе. Тому що саме у нас в душі, отут от в голові і отут от в серці, це те, що створює нашу душу, це те, що поєднує нашу свідомість з нашою волею, робить нас добрими людьми. Ненасильницьке буття людиною і уява про краще життя, воно сильніше за будь-яке насильство. Завжди. Завжди. Скільки б не завойовували там якісь варвари цивілізоване місто, то місто все одно залишиться цивілізованим, відбудується і буде продовжувати далі жити цивілізовано. Створюватиме у подальшому такі міжнародні відносини, за яких якось варвари будуть воювати між собою, а не з тим містом. Тому що це звичайно крайні випадки провали дипломатії, коли доходить до кровопролиття, до завоювань. А як же пов'язані покрова Пресвятої Богородиці із різними нальотами варварів на зразок давніх русичів на цивілізоване місто Константинополь? Ну, як цивілізоване? Там рабовласництво було насправді. І, до речі, рабів слав'ян так часто продавали на ринках Константинополя, що якщо ви, наприклад, подивитесь в сучасних словниках англійської мови походження слова slave, etymology, да? Значить, ви побачите, що англійське слово slave, раб, походить від етноніму слав, слав'янин. Саме через те, що дуже багато рабів слав'ян в давні часи продавали на ринках Константинополя, Європи, ще до того, як рабство було заборонено едиктами пап римських там в стародавній Римській імперії. На Сході це було заборонено пізніше. Ну, то таке. Коротше кажучи, там насправді мало ще було заборонити, треба ще було докласти певні зусилля для ліквідації рабства. І навіть в сучасному світі, де здавалося б вже цей ганебний етап історії людства, як рабство, ми нібито переросли, все одно дуже багато людей стають рабами в різних контекстах. Трудове рабство існує, коли людей кудись заманюють працювати. Сексуальне рабство існує. Знову таки, дівчатам обіцяють десь легку роботу за великі гроші, значить, приїхав кудись, забрали паспорт і там копай картоплю або надавай якісь не дуже моральні послуги місцевим не дуже моральним людям. Ну, то, коротше кажучи, звичайно, про рабство можна окремо говорити, і ми, мабуть, колись про це поговоримо. Я маю намір цей блог розвивати. Але сьогодні наша основна тема, мабуть, відхилення від основної теми буде однією з фішок цього блогу, хоча щось коротке я також записуватиму. Але от повертаючись до цих покровів Пресвятої Богородиці, от я вже казав про те, що культура завжди сильніша за тупе безумне насильство. І навіть коли насильство з якимось нальотом окультуреності, все одно це нальот обману, він на поверхні. Глибинно культура це завжди бачення в іншому себе, це співчуття, це прагнення домовлятися. І всяке насильство безсиле знищити силу та міць культури, яка поєднує людей між собою духовно.
Ну і от проявом цього, зокрема, було те, що от з'явилася ця свята релігія, значить, з'явилася ця реліквія цих, значить, одяг Діви Марії. І от кожного разу, коли приходили якісь варвари завойовувати Константинополь, місцеві релігійні діячі просто, значить, брали те священне покривало, і щоб люди не втрачали надію, щоб нагадати людям, що ми тут жили, живемо і будемо жити, і все буде добре. Треба якось просто не забувати про те, що окрім всіх цих військових змагань десь там існує також наше повсякденне мирне життя. От, значить, для того, щоб повернути людям надію та спокій, влаштовувалися процесії. Там, значить, йшов патріарх з цими покровами Пресвятої Богородиці і молився за мир. Ну і, власне кажучи, якщо ми візьмемо лаврентіївський список повісті минулих літ нашого основного старовинного літопису, ми там знайдемо історію якраз про наших далеких предків і про їхній похід на Константинополь. От що там сказано. У літо 866 року вирушили Аскольд і Дір війною на греків і прийшли туди в 14-й рік царювання Михайла. Цар же був в той час в поході на Агарян, дійшов уже до Чорної ріки, коли єпарх надіслав йому звістку, що Русь іде походом на Царгород, і повернувся цар. Ці ж увійшли всередину суда, зробили багато вбивств християн і обложили Царгород двомастами кораблів. Цар же на силу увійшов в місто і всю ніч молився з патріархом Фотієм у церкві Святої Богородиці у Влахарні. І винесли вони з піснями божественну ризу Святої Богородиці і омочили в море її полу. Була в цей час тиша, і море було спокійне, але тут раптово піднялася буря з вітром і великі хвилі, щоб розкидати кораблі язичників руських, і прибило їх до берега, і переламало так, що мало кому з них вдалося уникнути цього лиха і повернутися додому. Така от імпресів, да, така от вражаюче оповідання про диво. Ну, звичайно, якщо терпіти, сподіватися і не робити дурниць, от це дуже раціональний сенс, чому ми терпимо і сподіваємось, щоб не зробити дурниць, щоб, наприклад, коли хтось навколо пляше бойові танці, якось не брати прикладу і не почати теж плясати бойові танці і не погодитися воювати з тими, хто бажає воювати. Якщо не погодитися воювати з кимось, вони ж підуть воювати десь ще. Бажаючи знайти собі ворога і, відповідно, погибель, а це звичайна логіка військових, вони знайдуть собі ворога і знайдуть собі перемогу, і знайдуть собі таку перемогу, що буде рівноцінно загибелі, або знайдуть безпосередньо загибелі, хтось інший переможе, а потім знову загине від власної тупості, агресивності та жадібності. Отак от відбувається зі всіма військовими, зі всіма тими, хто живе за логікою ненависті. Значить, і от елементарне терпіння, яке символічно було оформлено з цим обнесенням навколо храму, маканням в море і так далі святої реліквії, покровів Пресвятої Богородиці, воно найкращим чином показує, наскільки вищою, наскільки вищою за логікою насильства, наскільки ефективнішою є техніка ненасильницького суспільного життя. Терпіння, молитва, думати, що робиш, і не робити дурниць. І не в'язуватися у якісь чвари, склоки, у якісь військові дії. Здавалося б, просто. Здавалося б, це якась бездіяльність, але ні.
Насправді це дуже ефективна річ, бо можна не тільки не робити дурниць, це тільки перший крок. Це потребує великих зусиль не зробити дурниць. Стільки різних інстинктів до цього тягне, стільки стереотипів до цього тягне. Якщо все життя ми чули, як герої робили дурниці, треба ж навчитися утриматися від героїзму і дурниць не створити, а діяти розумно. От в чому секрет? Ну і, звичайно, невеличке диво, створене своїми руками, теж не завадить. Диво із якимись символічними ритуальними діями. Звичайно, ті, хто організував такі дії і допомагав людям зберігати надію та зберігати спокій і жити нормальним життям, мирним життям, звичайно, розуміли, що суть то не в ритуалі, а суть саме в розумній поведінці мирних людей. Який урок ми з цього можемо винести? Ну, от, по-перше, звичайно, це такий, це може бути певним тролінгом козацтва і військових, да, що зараз українські мілітаристи, організатори цього гарматного м'яса, значить, організатори бійні, вони відзначають фактично перемогу миру над войовничістю наших предків. Дуже цікавий факт. Але заради одного тролінгу нічого не можна робити. Це тільки розважальний елемент. В чому суть? Якщо без хайпу. Нас часто переконують в тому, що державність розвивається завдяки різним воїнам, конфліктам. Але ж ні. Ми знаємо, що розвиток культури, розвиток літератури, розвиток науки, розвиток мистецтва заснований на силі людської уяви, заснований на любові людей один до одного, є набагато значущішою силою, ніж ці от гармати, кулемети та інші аморальні інструменти вбивства людей. І якщо так подивитися на історію України, вона потребує глибокого осмислення. Ми звикли вважати, що в 17-18 столітті Україна розвивалася саме як козаччина, як гетьманщина. Але ж це той час, коли у нас відбувалася величезна професійна просвітницька місія. У нас виникали певні спільноти майстрів, певні цехи по містах. У нас виникали заклади освіти. Згадайте, наприклад, виникнення Острозької академії як першої греко-латинської школи. Виникнення Київської братської школи, зараз це Києво-Могилянська академія. Відбувався інтелектуальний і духовний ріст нашого народу в цей час. І, мабуть, державність, справжня конструктивна державність, а не весь мілітаристський пафос, вона виникла саме з цього розвитку культури, з цього розвитку освіти, розвитку літератури. Якщо врахувати це, ми маємо розуміти, що набагато більше честі бачити в сучасній українській нації, в сучасному українському народі продовжувачів цих просвітницьких традицій, культуру народжену у ті часи. Ми діти Сковороди, а не Богдана Хмельницького, чи ще когось з гетьманів. Тому що гетьман – це військовий вважак, який відомий, ну, мабуть, хіба що найбільшою мірою саме в наших краях, десь в Україні. Сковорода натомість – це духовний мислитель, це
носій тієї культури, тієї філософії, яка може допомогти нам перерости агресивність і дійти до мирного і щасливого життя. Держава – це не армія. Громадяни – це не воїни. І якщо вже казати про історію, треба пам'ятати, що наша історія завжди має загальнолюдський контекст. Свого часу Герберт Уеллс класно сказав, що відчуття історії як спільної пригоди людства необхідне для розвитку миру як між людьми, так і між народами. От якщо ми згадаємо, наприклад, що у той час, коли різні феодали на зразок там тих же вишневецьких створювали якісь війська і натравлювали людей один на одного, у той же час створювалися, наприклад, монашеські рухи, коли люди збиралися, жили разом, мирно жили, уникали насильства, уникали жадібності, писали книжки, молилися за мир. І, незважаючи на певні теж радикальні, так би мовити, забобони, там жити просто як птахи, значить, було таке, да, серед монашеських рухів. Але от і ордени в Європі, різні братства монахів, і в Україні братство монахів. Все це прояви одного прагнення людства відійти від безумства кровопролить і грабунку одної людини іншою людиною, і жити спільно разом, як одна сім'я, як одне братство, сестринство, жити в мирі та добробуті. От ця історія, духовна історія, і не тільки духовна, не тільки основана на вірі і надії, але й також інтелектуальна історія, історія ідей, і технологічна історія, історія вмінь. Вона і є початком історії нашого кращого майбутнього, історії, яку ми маємо вивчати. І якщо в духовній історії були якісь дива, в інтелектуальній історії дива на зразок, наприклад, цієї дивовижної історії, коли покрова Пресвятої Богородиці врятували місто Константинополь від нападу агресивних варварів, які за співпадінням були нашими предками, і за дивовижним співпадінням ми зараз святкуємо своє варварство під тими ж чомусь ризами Богородиці. Абсурд. Але ж дива – це така ірраціональна річ. А є ж, наприклад, філософія. Іммануїл Кант написав прекрасний твір «Довічного миру». І ідеї Канта можуть допомогти нам побудувати вічний мир. І наука є сучасні наукові дисципліни, мирні студії, які допомагають таким чином побудувати суспільне життя, щоб вирішити ті проблеми, які роблять людство вразливими до манівців, до міфів про всесильність насильства, про чудодійні пігулки кровопролиття як рецепт від всіх соціальних проблем. Не працює. Це міф. Кровопролиття не вирішує проблем. Кровопролиття створює ще більші проблеми і вбиває тих, хто хотів вирішити ці проблеми за допомогою кровопролиття. На завершення. Хочу сказати, що оскільки ми вже маємо прийняти те, що країна – це не армія, я б, наприклад, не робив 14 жовтня святом державним. Існують професійні свята, прекрасні професійні свята, які заслуговують на відзначення на державному рівні в якості вихідного.
набагато символічніше. День вчителя. Зрештою, день юриста. Чому ні? Право на мир хто має відстоювати? Права людини, без дотримання яких неможливий і справедливий мир. Хто відстоюватиме? Юристи. Ми можемо зробити вихідними дні набагато більш важливі для розвитку суспільства, ніж день вояк, вибачте. А на завершення я хочу замість якихось молитв за мир нагадати, що є дві чудові обіцянки, які всі ми можемо дати навіть в цей день, для того, щоб зрозуміти, що краще бути мирною людиною, ніж воякою. І бути мирною людиною – це не означає просто бути пасивним. Це означає докладати максимум зусиль для того, щоб припинити війни і не допускати нових воєн. Не брати участь у війні і витягти з пекла війни інших людей. От дивіться. Перша обіцянка. Мережі світ вище війни. Я розумію, що війни та мілітаризм скоріше створюють нам небезпеку, ніж захищають нас. Що вони вбивають, калічать і травмують дорослих, дітей і малюків. Серйозно шкодять природі, підривають громадянські свободи та знекровлюють економіку, висмоктуючи ресурси, необхідні для гідного життя. Я рішуче здійснюватиму та підтримуватиму ненасильницькі дії заради припинення будь-яких видів війни та підготовки до війни, заради створення стійкого і справедливого миру. І друга обіцянка – це декларація антивоєнного інтернаціоналу. Війна – це злочин проти людства. Тому я рішуче відмовляюся підтримувати будь-які види війни і старатимусь усунути всі причини війни. Друзі, мир вам! І давайте спільними зусиллями припинимо всі війни в Україні та в усьому світі і побудуємо світ, в якому ми будемо жити щасливо, без страху і нужди.